Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Алоїки. Продовжуємо частина 2. Алоїчки. Алоє столітнік. Я його не купляла. Ну, взагалі, якщо чесно, не хотіла свою колекцію, але так як викидали люди, мені його стало жалко. І я просто забрала одну. Один черенок. Ось цей череночок я забрала. Відтоді я його просто посадила. І все, і прийнявся, і вже виріс другий росточок. Тому, ну, благородні ті рослини алоє. Треба. І я вже не можу його, треба та, якби, пересаджувати, викинути. Треба. Ну, шкода, я ж його зборю, за даром піднімала, чи що. Тому що ні, все ж таки, він у мене в колекції є. Вони ж класні, тому вже він у мене, значить, і лишиться в колекції. Але вони, знаєте, цікаві, вони так класно розгортають нові листочки. Ну, просто шикарно. Вони молодці. Дивіться, новий лист. Я чекаю на... Такий закручений, такий класний. Ну, коротше, не буду казати, на що приїде, розкажу. Ну, молодці, що сказати. Алоє просто молодці. Наступне алоє – це є Азія. Красотка. Дивіться. От саме в першому відео розказувала про... Алоє на кінчиках. Як зафарбовується на сонечку, ну просто дивиться. Шикарно дивиться. Ця мозаїка і алоє на ніжці. Саме ось ця ніжка. Знаєте, такі, я їх називаю шикарні. На ніжці. Вони мені подобаються, алоє на ніжках. Не знаю чим, ну щось своє, та вони й мають. Тут-ту. Якісь, знаєте, ті крапочки, точечки. Щось вони кожна мають алоє, цікаве, кожна. Досить цікаве, тому я не можу сказати, знаєте, що ось вони є. Не гарні, ні, великі. Вони от саме на ніжках супер. Просто шикарно дивляться. Хто колекціонер алоє, навіть я в більшості я так Фейсбук, Інстаграм поглядаю на те, щоб я лише, шукати, я старатись знайти вже, алоє далі на не йду, ніжці. Тупо. Бо вони, ну, для дивлюся, мене особисто там, вони виглядають ефектно. І знаєте, вони мені щось я не знаю, для вас, для все мене більше так. І більше починають якось подобатись. Якось так. Ну, красотка. Мозаїка просто, просто. Крокодильчик. Цей дракончик. Називаю дракончик. Крокодильчик. Не знаю чому, але він мені чимось ну, похожий взагалі на дракончика. Це більше смак. Знаєте, такий якийсь на... незвичайний. Алоє пегларео. Кулюча. Просто незвичайний, дуже супер, кулюча. Три великих листові пластини, ну, відповідно, великих, і лізуть два маленькі. Іголки, і іголки порівняно з тими алоє, ну, вони, якщо, знаєте, такі себе кулючкуваті. Тобто, якщо би його погладити, чого? Він це може все і супер. Все нормально, вколоти. Лізе. Ну, але... Лізе новий листочок, але це дурниця. Ростик. Шикарний, шикарний. І має колір такий сизий. Супер. Ну, просто куколка. Окей. Ну, ще оце одна перлинка моя. Це в нас не є. Не самолюбиміша. Шикарна алоє. Одна з... Також дуже його люблю. Це в нас алоє варігате. Алоє тігрісі. Сама тігрісі. Пластина, вона... По чому я бачу, як я поливати хочу свої алої, коли вони хочуть пити? Ось бачите, дивіться, я його... Беру листову пластину саме і пробую. Якщо вона вже є м'яка, значить, ага, значить, вона вже... Вже би пора не їм дати води. Поливати, тому що... Якщо вона навіть не згибається, ось цій треба чому дати я бачу, пити. Що треба поливати, я якщо б вона навіть не згибалась, тоді ні. Тоді в неї ще пластини, запасу вони води є ті. Достатньо, бачите? Предостатньо. А от вона от уже починає м'якіти, так, то вже поливаю. Все. Я вже поливаю, їх я тоді починаю і по чуть-чуть поливати. Кушечка. Поливаю або... Якщо... По краєчку горшочка, або просто наливаю води, ставлю і напиваю. Їх ставлю, вони собі напивають. Той же самий метод, як для орхідей. Тобто поставили, вони собі скільки їм потрібно. Попили, і витягли, одні якісь воду вилила, що залишилось. Ну або другу партію, там залежно, залежно з чим ви поливаєте. Якщо ви поливаєте удобренням, то не виливаю, то до послідку. Залежно кажу, з чим і що. Алоє хаворті войдис, хойдис, хвойдис, не знаю. Восьмінішка. Ні, не восьмінішка. На кого на мені? На щупальці. Ну, просто на медуза. О, медузи, щупальці. Ну, класно, знаєте, така якась... Не знаю, чи це їм чарівна. Подобається в старому ґрунті. Ну, чи просто шикарно. Незвичайно. Незвично, просто єдине, незвично. Єдине, що я горшочки їм купила майже такі також самі. Також уже і дітки.
По боках. Не. Ну, я ж повторюся так, як і в першому відео казала. Вони їм або за дуже добре, або за дуже погано, що вони діткуються. Ну, але ж це ж не бромелеві, що випустив цвітонос і все. Треба обов'язково чекати зітки, бо пропаде. Ні, це не те. Мінюня. Так, алоє Деніз, маленька алоє, компактна алоє. Знаєте, чимось навіть мені похожа на криптантус. Дивіться, який красивий. Ну, але не він. Ну ж красивий. Це алоє. Ну ж хто поспорить. Тоже мозаїка, ну просто шикарна. Я вам скажу, просто. Всі рослини красиві. В мене немає слів. Тільки алоє, цікаві ті всі алої. Та всі рослини цікаві. Я навіть хтось не буду спорити, тому що рослини цікаві всі. Хтось любить малі, хтось любить великі. Кожна рослина великі, цікава по-своєму. Тобто я не можу стверджувати, там, наприклад, філодендрони не здалі. Ні. За це навіть говорити не буду, тому що я також їх дуже сильно люблю. І після цієї всієї війни, вже... це всього, знаєте, я навіть почала любити агави, що я їх, ну, якось на них не дивилась так, як я хотіла. Вже є дві. І дві такі вимагали. Це в нас алоє Мелана. Треба відділяти. Але чи я буду відділяти, чи не знаю. Не знаю. Я хочу... І ось, і саме я... Знаєте, не дивилась на горшочки, ага, так, і щоб вони в мене були набиті. Мені потрібні, так? Типу, щоб їх а було зараз вже багато. Полегенько-полегенько, і 5 сортів агави у мене вже у моїй колекції існують. Щоб їх кажу, не після було цього мало, всього щоб ми їх почали... було багато. Та не тільки я, напевно. Напевно, так, знаєте, багато людей почали цінувати, ну, те, чого, як не крути, те, що є біля нас. Тому, так, борщик, а я все, знаєте, вишковую. Типу щось новеньке, ну, новеньке. Можна так говорити. Ну, спочатку треба відновити добре всю колекцію чого мою. Будеш? Тому що я без них нікуди. От така красота. І все. А тоді вже щось робити далі. Так, алоє White Surprise. Дуже цікава алоє, дуже цікава. Ну, красиво. Дивіться, кожна алоє, кажу, там мозаїка, там крапки, там точки. Там лінії, ну просто шикарно, просто, ну ж цікаві, вони дуже цікаві. Я залипла. Молодці. Ці алої, вони просто молодці. Чуще не потрібно. Ну навіть не краса врятує світ, як кажуть. Ну і це правда. Не потрібно. Це є правда. Просто красиво. Ось так. Вона компактна і, ну, хороша, досить хороша. Ось це крокодильчик мій. Алоє Ред Дракон. Знаєте, ось ці зубчики по краєчку листа, пластини листової, ну вони просто. Якраз темно-зелений колір і ось ці зубчики на краєчку. Виграш листа, воно дивиться просто бомбічно. Бомбічно. Дивиться, і там лізе. Я не знаю, мені настільки воно подобається. Знаєте, цей перелив. Блін, просто красота. Красота. Не хоче. Не хоче фокусувати. Або я Ред. Дивіться, як він красивий. Дракон. Я пам'ятаю, називала, не називала. Дивиться. Вона сьогодні полита. Бачите, весь ґрунт напитався. Просто класно. Вона сьогодні є полита. І мої алої не стоять так, аби, на знаєте, стояти всі в одній кущі. Ось такий представник. Мої алої стоять по різних кубках, тому він доволі я їх великий. Шукаю. Не знаю. Ставила його в відерку від йогу. Будемо, от через то й роблю деколи так частинками бігати, відео, тому що мені треба всіх зібрати. Які попересаджую також. І показую. І так, знаєте, або є арборесценс. Тут, типу, не буде фітільний полив, просто ось полила також я. Також полита, бачите, ставлю такі від йогурта. І все. Вона нікуди не дівається. Стаканчики її просто поливаю, внизу там свою водичку. Вона мені вона не мішає, не типу, мішає фітільного поливу. Вона але не мішає літом, ні мені, ні літом. Саме їм. Літом це необхідно, тому що їх треба тому поливати так хоча б раз в 5 днів літом. Ставити алої на фітільний полив, зараз я не бачу смислу. Не бачу, тому що на деякі світом так хочу перевести повністю 37, на фітільний полив, а деякі... 37 градусів, залежно де, залежно як яка пора. Ну, але алоє саме тому на фітільний також точно не переведу, я думаю, вам це відомо, тому що сукуленти, їм багато вологості не потрібно. Взагалі їм більшість сонечка, на сонечко, і на зараз літо, залишаю на вулицю. Тепло.
Дуже як тепло. Все буде добре, ви майже те саме, що літо. Тоді вам все покажу. Я не люблю. Я з вами буду на цьому прощатись, але за увагу, коли жара, знаєте, літо саме літо. Підписуйтесь, ставите лайки, всім до нових зустрічей. Чекаю вас на наступному відео. Напишіть, кого б ви хотіли, щоб я вам показала в наступне. Всім до нових зустрічей, всім па-па. Зустрінемося в наступній. Всім па-па.